На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про цікаві події за останні 7 днів у викладі наших журналістів. Далі коротко. На сході знову загинув наш земляк, начальник штабу Прикарпатського батальйону Юрій Баран. Амуніція та продукти харчування для силовиків. Коломияни відправляють адресну допомогу у зону АТО. У нашому місті продовжують ремонтувати дороги. Кілька шляхів зроблять капітально, решта лататимуть ямково. На швидкій побільшало транспорту. День відкритих дверей провели на місцевому водоканалі. Особи, що відбувають термін покарання у Коломийському виправному закладі, здавали ЗНО. У місцевому кафе відкрили кімнату Майдану. Тепер про це та інше детальніше. Загинув начальник штабу Юрій Баран з Делятина. Таким чином, 5-й батальйон територіальної оборони Прикарпаття зазнав перших втрат. Загиблий не мав на собі ні бронежилету, ні каски. Підрозділ за наказом командування АТО кинули на трасі Коломвросівки Донецької області. Як це трапилося, телефоном розповів наш земляк, коломиянин, командир батальйону територіальної оборони Прикарпаття Віталій Комар. З ним поспілкувалася Надія Ніплюхіна. Наші хлопці з військової частини, що базується в Делятині, поїхали на схід України ще минулого тижня. Родичі прикарпатців обурювалися, що військових відправляють у зону АТО без відповідного укомплектування, зокрема бронежилетів та кевларових касок. Напередодні в Коломиї відбулося віче. Там командир батальйону територіальної оборони Прикарпаття Віталій Комар говорив про те, чого бракує нашим землякам на війні. Основна проблема – це бронежилети. На сьогоднішній день мій заступник знаходиться в Києві. Він поїхав за першою партією. Якщо є можливість, є рахунок військового комісаріату. На цей рахунок це переводяться гроші. Значить, обласний військовий комісар звертався до всіх голів міст, районних держадміністрацій. Люди збирають гроші і відсилають. Там на сьогоднішній день в районі 100 тисяч вже є. Тепер Віталій Комар теж у зоні бойових дій. Коломиянин телефоном підтвердив убивство начальника штабу Юрія Барана і коротко розповів про ситуацію там. Яка ситуація? Що трапилося там? Напружена. Просто був на підрозділ і наслідок нападу загинув начальник штабу. Кажуть, що він був без бронежилета. У вас проблеми з цим? У нас на всіх нема. На всіх 100% нема бронежилета. То там бронежилет би не поміг. То стріляв снайпер? Ні, не знаю, тобто видно з автомата. Установка напружена. А скільки от наших там зараз є в цьому батальйоні Прикарпаття? Телефон не скажу, телефони прослуховуються. В середу під будинком облдержадміністрації зібралися близько 30 дружин і матерів військовослужбовців із 5-го територіального батальйону Прикарпаття. Жінки вимагали, аби їхніх чоловіків та синів, як і обіцяло начальство, передислокували у більш безпечну так звану третю зону АТО. Адже наразі бійці з області перебувають у першій зоні – епіцентрі бойових дій Донбасу, всього за 2 кілометри від російського кордону. А депутат обласної ради Юрій Романюк написав заяву до генерального прокурора з проханням порушити кримінальну справу за фактом загибелі начальника штабу Юрія Барана. Загибель начальника штабу 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття Юрія Барана повністю на відповідальності командування АТО, яке відповідальне за цей сектор перебування, який є в місті Амброзівка Донецької області. Їх кинуло роту на так званий блокпост, який не обладнаний інженерними спорудами і фортифікаційними спорудами, в якому немає ні мішків з піском, немає бетонних плит, немає нічого. Просто в полі, навколо якого є зеленка, лісонасадження, в яких кишить терористів і сепаратистів з важкої техніки. У них є міномети, у них є крупнокаліберні кулемети, у них є снайперські гвинтівки, з яких вони обстрілювали 3 доби наш підрозділ, так званий блокпост. Вони сидять в шкільних жовтих автобусах, які, по суті, забрані від наших дітей. Більше того, військове командування тої частини сусідньої обурено тим, що сюди прислали наш підрозділ з Прикарпаття. Вони їх називають бандерицем, що поки вас не було, тут була тишина. Тільки приїхали бандерці, вас почали обстрілювати і обстрілюють нас. Тому ми вам допомагати не будемо. Забирайте звідси. Отаке от зараз злагодження в частинах АТО на сході України.
Амуніція та продукти харчування для силовиків. Коломияни відправляють адресну допомогу у зону АТО, а насамперед опікуються земляками, які зараз перебувають на сході. Організацією займається волонтерський рух, координаційний центр швидкого реагування. Ми записуємо безпосередньо людину, нашого військовослужбовця, солдата, де він знаходиться, яка є потреба у нього, що йому треба, чи каска кевларова, чи бронежилет, чи форма. І таким чином тоді ми беремо це на облік і контролюємо, як це передати. І от як бачите, фактично зараз більшість вже ми змогли передати. Адресна допомога – це головне і разом з цим найскладніше у роботі координаційного центру швидкого реагування. Важливо не лише доставити необхідне просто у руки солдату, але й забезпечити безпеку тих, хто це везе. Ми звернулись до громадських організацій, перше, які могли би нам допомогти в доставці, до волонтерів, які проживають в зоні, скажімо, ведення бойових дій, щоб, можливо, якось через них допомагали вони нам доставляти. Ось останні приклади – це вже двічі з Коломиї вантажили бус, Коломия – центр громадської організації, і вони безпосередньо везли у військові частини, на блокпости і безпосередньо нашим військовослужбовцям вручали те, що вони замовляли, що їм потрібне. Серед основних завдань центру також пошук інформації про всіх військовослужбовців з Коломиї та району, які перебувають у зоні АТО. Далі встановлення з ними контакту. Дізнавшись про потреби у максимально короткий термін, волонтери знаходять все необхідне і передають у руки солдатові. Саме основне, що потребували, це кевларові каски, це бронежилети. Це потреба була у ліхтариках, потреба була у формі, у берцах, у засобах особистої гігієни. І оці продукти харчування, але ті, що довго зберігаються, оскільки спека на дворі. Координаційний центр тісно співпрацює із родичами військових. Вони, як ніхто, добре знають, чого найбільше потребують їхні сини, чоловіки та брати. Прийшли в координаційний центр, записали, що нам треба. От є каски, значить дають каску. Завтра відвозимо для мого рідного брата, ковтовника Олександра, на львівський полігон. Туди їх відправляють в Донецьку область. А отець Микола Остафійчук звернувся у центр за допомогою для свого сусіда і синового друга, який теж днями відправляється у зону АТО. Я взяв на себе обов'язок допомогти молодому юнакові, який зараз перебуває на Єворівському полігоні, і з дня на день мають їх переслати, їхній батальйон мають переслати в Донецьку область туди. Немає нічого, бронежилета немає, каски немає, немає нічого. Взяв на себе обов'язок якраз це все йому знайти, допомогти. Син коломиянки Ольги Дум'як – прикордонник на сході. Разом з чоловіком і донькою вони придбали для нього бронежилет. Тепер син просить, аби допомогли і його побратимам. Жінка звернулася у координаційний центр. Уже найближчим часом передасть у зону АТО каску. Я попросила, щоб каску ми зробили. Відправимо синові, я дуже дякую. Він каже, що все нормально, він мені не скаже правду. Він каже, що бронежилет він одів лише тоді, коли підчинення вже мав. Тому що йому стидно першому діти, а щоб його підчинені були без бронежилетів. Коломийський міськрайонний координаційний центр швидкого реагування усі свої дії повністю координує із обласною організацією. При фонді оборони Прикарпаття створено благодійний рахунок. Усі кошти, які туди надходять, відразу йдуть на допомогу солдатам з Івано-Франківщини. Поза чергою закупівля бронежилетів і касок, розповідає голова координаційного центру швидкого реагування Прикарпаття Юрій Романюк. Хочу подякувати всім благодійникам, які за ці два тижні зібрали вже близько 800 тисяч благодійної народної допомоги, своїх власних коштів. Люди відривають зі своєї кишені, дають на придбання бронежилетів, на придбання касок. Ми вже купили 120 БУшників РАЛ-ових касок по 50 євро, тобто по 840 гривень за каску, це рівно 100 тисяч гривень. Ми купили вже закупили біля 100 бронежилетів, які вже сьогодні-завтра будуть утримані нами. А в загальному ми оплатили, вже проплачено 650 тисяч гривень різним поставщикам, і от очікуємо, кожен день нам прибувають по 30, по 20, по 15 одиниць, то касок, то бронежилетів, то все. Скуповуємо всюди, де можемо. Допомагати нашим солдатам можна не лише фінансово, серед необхідного – продукти харчування та засоби гігієни. У Коломийському міськрайонному координаційному центрі розповідають, що загалом громада активна. Особливо відзначилися села Великий Ключів і Торговиця. Проте у більшості населених пунктів активність бажає кращого. Частково рятується
рятує допомога з діаспори. Прохання активізувати роботу все-таки сільських, селищних голів. Трошечки може не йти у відпустку, а дійсно взяти приклад із тих активних голів, які проявляють і тут, і патріотизм, проявляючи людяність і розуміють, що тільки всім спільно ми зможемо це допомогти. Прийде час, і ми, звичайно, як і зараз висвітлюємо роботу, і будемо показувати, хто як прилучився для нашої такої загальнодержавної справи. Якщо кожен би по копійці зміг би долучитися, пожертвувати на благодійність і необхідну для наших військовослужбовців, то багато-багато проблем ми могли би вирішити на сьогоднішній день. Зараз у зоні АТО перебуває близько 70 солдатів з Коломийщини. Вони щодня ризикують своїм життям, щоб у нас з вами було світле майбутнє. Тож не будьте байдужі. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК». Координаційний центр швидкого реагування просить прикарпатців підтримати наших земляків, які зараз беруть участь в АТО. Потрібні продукти харчування, засоби гігієни та кошти на амуніцію. Деталі за телефоном 2-68-58. Активісти військово-патріотичного об'єднання «Коломия-Центр» уже втретє вирушили на схід. Між поїздками встигли перепочити лише кілька годин. Цього разу знову повезли бронежилети та гуманітарну допомогу, а ще супроводжують цивільних з Косівського району, які теж зібрали нашим воякам посилку. Перед самим виїздом ми встигли розпитати активістів, як пройшла поїздка та провораження від буремного сходу. 80-та аеромобільна бригада, 51-ша механізована, де призвано 30 коломиян, а відтепер ще й 5-й батальйон територіальної оборони Прикарпаття. Це три військові формування, над якими взяло шефство військово-патріотичне об'єднання «Коломия-Центр». Серед найнеобхіднішого, що треба нашим хлопцям – біноклі нічного бачення, тепловізори, бронежилети. Першого разу активісти «Коломия-Центру» вже побували в гарячих точках і передали пакунки нашим землякам. Друга поїздка була особливо складною, розповідають у «Коломия-Центрі». І дотепер не розуміють, чому більше 10 разів пробивали колеса та ще й потрапили у ДТП. Щоправда, все завершилося успішно. На схід доправили близько 5 тонн вантажу. Саме основне, що ми доставили 40 бронежилетів. Саме це саме основне, що 40 бронежилетів, 4 кілограмові каски. Відправили 7 посилок, десь приблизно біля 2,5 тонн продуктів дали. Рис, крупа, мука, тушонки. Ну, що людина писала, що людина збирала. На прохання бійців 80-ї аеромобільної бригади коломияни привезли запчастини до техніки. Цим вояків забезпечив коломийський магазин «Автостоп». Там такий посил ці хлопці зраділи не менше, ніж бронежилетам, розповідають у штабі. А загалом воякам потрібно все. Приїжджаємо, значить, 80-ї аеромобільній бригаді ще приблизно 300 солдатів не мають бронежилету і касок. 300 солдатів, це сказав замкомандира бригади. 51-ші, ну, там більше як 300 солдатів не мають бронежилетів. То, що ми привезли, теж біля 30 бронежилетів дали їм, от, нашим коломійчанам, які там і раді дуже були. І, скажімо, коли ми роздавали ці бронежилети, то два хлопчика так стояли збоку, думаю, що вони дивляться. Вони кажуть, дядько, а нам не дасте бронежилет, у нас немає нічого взагалі. Дайте нам два бронежилети. Ми, кажуть, дамо, що не дамо. Довго між поїздками коломияни не відпочивали. Приїхали, переодягнулися і знову в дорогу. Цього разу повезли бронежилети та гуманітарну допомогу. А ще супроводжують цивільних з Косівського району, які теж зібрали нашим воякам посилку. За кермом вже вдруге поїде Василь Футомайчук зі Спасу. Попереду знову 3000 кілометрів. Чоловік сподівається, що ця поїздка буде легшою, ніж минула. Хвилювання було тоді, коли пробилося колесо на зіленці. Три минути помінялося колесо, за 3 хвилини на гружаному бусі. Але все, Богу дякувати, все зробилося так, як треба. Груз доставили туди, куди треба. Настрій не дуже цікавий, ще й у молодих хлопців, які по 20-21 році. Але ми їм настрій підняли, коли привезли їм бронежилети. І потім через 3 години вони пішли в гарячу точку у Донецьк. То настрій в них трошечки піднявся туди. Як розповідають у штабі, з паливом їм теж допомагають місцеві заправки. Що цікаво, маленькі точки самі пропонують дизельне та допомогу. А до великих, розкручених активісти зверталися по кілька разів і поки безрезультатно. Ті приїжджав, дайте нам відношення. Добре, дали ми відношення, офіційне відношення. Щоб... Добре, ми роздивимося. Не? Перший раз кажуть, о, ви запізно дали. На другий раз дали нам за тиждень дали, до того, щоб у них часу було. Приїжджаємо, що нічого з того не буде.
транспортом теж забезпечують добрі люди. Хотів би подякувати своєму другу Тарасу Шкром'яку за те, що він надав нам транспортний засіб. Не побоявся, велике йому дякую. Коломия-центр добре співпрацює з нещодавно створеним координаційним центром швидкого реагування. Я хотів цього приводу сказати подякувати Романюку Юрі, бо дійсно людина робить роботу, всі бронежилети, які Коломия-центр постачає, це все заслуга, скажімо, координаційного центру і лічно Романюка Юрія. Від руки написано офіційна подяка від замкомандира бригади 80-ї мобільної бригади, є там координаційним центром. Так, нашому нам ранчі. І від 5-ї теж бригади, так, теж подяка. Так. А ще у штабі Коломия-центру настійливо радять не займатися самодіяльністю, тобто не їхати на схід самостійно. Це, кажуть, далеко не романтика. Та й автівки з українськими номерами не дуже безпечні. Тому охочі допомогти можуть звертатися у штаб, що на вулиці Мазепи 1 у Коломиї. Там знають, що треба воякам та як правильно доправити посилки. Активіст Роман Кутя теж дуже хоче поїхати з колегами, але поки що залишається на місці. Не дозволяють нам молодшим. Ми маємо бажання. По-перше, можна сказати, це якийсь такий патріотичний дух. Просто є бажання, знаєте, юнацького геройства, але це дуже небезпечно. Це знають наші старші товариші, які пройшли гарячі точки в Афганістанах та інакших гарячих точках в світі. І вони нам не дозволяють просто всього-навсього туди без підготовки і без спецзасобів їхати. Тому скажемо, нам, простим смертним гражданським, не бажано туди пхатися, бо тому що там насправді, як розказують наші старші товариші, це війна. Чому наші люди це роблять? Ризикуючи життям, їдуть на схід допомагати воякам. На це питання є дуже проста відповідь. Я так патріот України. Гроші, продукти, засоби гігієни. Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії збирає гуманітарну допомогу для переселенців зі Сходу. Намет «Карітасу», куди все це можна приносити, вже тиждень стоїть у центрі міста на вулиці Чорновола. Також пожертви збирають у спеціальні скриньки і кошики у всіх коломийських супермаркетах. Деталі від Мар'яни Мацьків. Зараз у Коломиї понад 30 переселенців. Усі вони в основному з так званих гарячих точок Сходу України. У більшості сімей є маленькі діти. Облаштувати побут і утримувати родину у новому місті не так легко. Місцева влада і «Карітас» всіма силами допомагають переселенцям. Тепер залучають і громаду. Збираємо кошти, також речі можуть бути вживані, одяг, тобто продукти харчування для переселенців зі Сходу. Тобто, щоб їм допомогти, бо дуже багато є людей, котрі потребують допомоги, бо залишилися без засобів для існування, тобто без роботи залишилися, без виплат. Їм допомагають тільки на перших порах, то одноразово по 500 гривень на особу дають, і потім вони залишаються своїми проблемами один на один. Серед пріоритетів у списку потреб – житло і продукти харчування. Та чи не найбільше цим людям потрібна робота? Це всі люди є, не тобто, які хочуть когось на шиї висіти, чи когось обтяжувати своїми проблемами. Вони хотіли би працювати, тобто, і заробляти, і утримувати самі себе і свою сім'ю. Ну, але, на жаль, такої можливості не завжди є зараз. Тобто, будемо так само вдячні, якщо хтось буде, роботодавці якісь прийдуть і можуть до нас звернутися, зателефонувати. На загал, коломияни проявляють не найкращу активність щодо допомоги переселенцям, якщо порівнювати з іншими акціями благодійного фонду. Ймовірна причина – певна недовіра до цих людей, вважає співробітник «Карітасу» Тарас Бучовський. Я хочу від свого імені запевнити, що ті люди, з якими ми тут спілкуємося і яким допомагаємо, це люди патріотичні, є патріотично налаштовані. Тобто так, вони не завжди говорять українською, але намагаються це робити. І всі заявляють, що хочуть навчитися українською якраз. Тобто це патріотичні люди, які підтримували Євромайдан і революцію, і ці всі зміни на краще від самого початку. Та все ж деякі перехожі зупиняються біля намету «Карітасу». Кожного з нас може не знати, що чекати. Я думаю, що це потрібно. Ми всі люди. Я рахую, що потрібно. Хто що може, хто. Я вважаю, що така акція потрібна, бо завжди потрібно допомагати людям, завжди потрібно надавати якусь допомогу. Якщо зараз ми там надамо допомогу, то в майбутньому нам допоможуть. Найбільше вони допомагають коштами, тому що розуміють, що саме вони не знають, що купити, а ми вже зможемо купити те, що потрібно людям. В магазинах стоять кошики з продуктами, які також майже вже наповнені, тому треба позбирати все для того, щоб пороздавати вже цим людям, які дійсно не мають грошей, і всі накопичні вже вичерпані. Тому вони зараз не мають за що жити і треба їм якнайбільше допомагати.
Намет для збору допомоги переселенцям у центрі Коломиї планують розкладати щодня за винятком негожих днів. Сьогодні ми повинні підтримати тих людей, які знайшли тимчасовий дім на Прикарпатті, переконані у Карітасі. У Коломийському кафе відкрили кімнату Майдану, шини, коктейлі Молотова, протигаз, бронежилет, каска і багато фотографій. Ці та інші експонати представив у своєму відпочинковому закладі майдановець Геннадій Романюк у задумі створити музей Майдану. Депутат Коломийської міської ради Геннадій Романюк пробув на Майдані 100 днів. Весь цей час був координатором наших активістів у столиці. Те, що довелось там побачити і пережити, ніколи не забуде. Було багато позитивних емоцій і негативних. Перемога Майдану не несла багато позитивних емоцій, тому що було багато жертв. Але коли нам вдавалося щось зробити, то були, звичайно, позитивні емоції. Найбільш позитивні емоції були в мене, коли нам сказали, що буде зачистка на знищення, і сказали, що треба покинути намет. Люди не пішли з намету. Тоді я повірив, що ми переможемо, що люди стоять перед будь-чим, навіть перед смертю. Майдан – символ того, що Україна є, Україна буде. Це дуже важливо. Ми відбулись на Майдані як нації. Пан Геннадій хоче, щоб і відвідувачі його кафе з Венеслава також не забували про події, що змінили Україну. Це спонукало його на створення кімнати Майдану. Я якраз добудував нове приміщення і треба було робити дизайн. А до мене часто заходять майданівці, десь поспілкуватися, попити чаю, обговорити проблеми, які виникають. І була така потреба, що десь окремо посидіти, щоб нікому не заважати, ніхто нам не заважав. А у мене збереглася та амуніція майданівська, і виникла ідея зробити таку кімнату Майдану. Я думаю, що людям буде цікаво подивитись, згадати. Експонатів поки що небагато, майже всі вони – особисті речі Геннадія Романюка. Кожна деталь особлива і має свою окрему історію. Це трофейна паличка. Це ми пішли на штурм 18 січня на Грушевську. Могли навіть тоді прорватися, хоча дали команду не наступати. І це вже трофейна внутрішніх військ паличка. Бо Беркута були такі більш жорсткі палички. От є перепустка, остання перепустка, яка була 18 лютого, коли ми пішли на штурм. Ті останні перепустки я викидав, а ця якось дивно збереглася в мене. Потім вже таких перепусток не було, тому що згорів наш штаб, основний будинку профспілок. З цим підсумком я йшов тоді 18-го, нам всім видали такі підсумки 18 лютого, і ми пішли на штурм Верховної Ради. У підсумок лазиться три коктейлі Молотова. Антуражу додають стилізовані шини з фотографіями. Є також фірмовий щит від братів Кузьменків. Вони такою амуніцією забезпечили всю Коломийську 14-ту сотню. Цікавий експонат пообіцяв передати і активіст з Великої Кам'янки Василь Дідик. Можливо, у майбутньому ця кімната Майдану переросте у повноцінний музей. Принаймні, пан Романюк має таке сподівання. Залишилося назбирати достатню кількість експонатів. Прошу майданівців, хто десь має такі речі, які десь у нього лежать, просто десь заховані, то нехай будуть доступні для всіх. І нехай заходять на чай, погомоніти, поговорити. Є багато про що поговорити зараз. Все-таки люди повинні пам'ятати історію і доторкнутися до неї зблизька. У Коломиї продовжують ремонтувати дороги. Кілька шляхів відремонтують капітально, решта лататимуть ямково. Мова, зокрема, йде про вулиці Лисенка, Франка, Моцарта, Леонтовича. На одній із них замість асфальту викладуть плитку. Де саме, знає Надія Ніплюхіна. Цьогоріч комунальникам вдалося відремонтувати ще одну частину вулиці Лисенка. До Хмельницького метрів 70 буде лише ямкове латання, бо бракує коштів. Ремонтують капітально і малу об'їзну дорогу вулиці Кузьми, частину Верещинського та Міцкевича. Цього року ми приступили до капітального ремонту. Це тільки завдячуючи тій фірмі, що робить, вона знайшла спосіб забирати гроші з казначейства через великих платників податків. Завдячуючи їм, ми розпочали вже 2 місяці, ведемо капітальні ремонти автошляхів Коломи.
Ну, принцип був сформований ще на початку каденції, що ми в першу чергу робимо об'їзні дороги, тобто, щоб зняти навантаження з центральної частини міста. Деякі дороги ремонтувати припинили, адже необхідна заміна комунікації, а її фінансування суттєво обмежує казначейство. Від Глінки до Винниченка немає дощової каналізації, а по вулиці Верещинського до Рему треба міняти водопровід, розповідає Ігор Слюзер. Всі бюджетні призначення є, всі документації зроблені, лише треба, щоб казначейство хоч трошки рухнулося. Також ми розпочали капітальний ремонт вулиці Моцарт. Це теж одна з об'їзних доріг. З Петлюри Чехова ми поточний ремонт зробили. Робимо капітально до Франка Моцарта. І поточним ремонтом через Майданського виїзд на вулицю Карпатську. Тобто і ця об'їзна буде проїзна, тобто можна буде їхати. Також комунальники розпочали ремонтувати вулицю Франка. Крім бюджетного 1 100 000 гривень, ще 550 тисяч дає обласна рада. Від вулиці Трильовського в бік виїзду з Коломиї робитиме її облавтодор, а в бік центральної частини – за кошти нашої скарбниці. Відремонтують і вулиці Січових Стрільців. Тричі держава виділяла гроші для цих потреб, але вони не доходили до виконавця. Тепер кошти виділить знову ж таки міський бюджет. По Моцарта ми робимо з одної сторони тротуар, по решта дорогах просипимо поки що щебнем, бо не передбачені гроші на тротуар. Січових Стрільців закінчена документація, заключена угода з Городенківською фірмою «Шляховик», і ми будемо фінансувати ремонт Січових Стрільців вже з міського бюджету. Роботи розвернуті масштабні, напевно, це буде один з найкращих років по капітальному ремонту, і це трохи дивно виглядає, бо криза в країні, але слава Богу, ми знайшли спосіб, як це фінансувати. Продовжуються ремонтні роботи і по вулиці Леонтовича. Там обіцяють доробити тротуари біля кількох будинків. Серйозна робота ведеться в мікрорайоні Лисенка. Від 32-го до 38-го будинку комунальники кладуть нову дорогу. Під'їзні шляхи ремонтують, відновлюють дощову каналізацію. Основне, що ця дорога буде із плитки. Поменше асфальту у житлових масивах, адже бітум має випари і може зашкодити мешканцям. До хворого на новенький швидкий. Скандально відомий автомобіль, що місяць простояв у гаражі, нарешті виїхав на перші виклики. З-поміж інших 9 швидких новий транспорт має багато переваг, яких саме розкажуть наші журналісти. Пан Олег на швидкій допомозі працює водієм уже 20 років. До того чоловік їздив на УАЗі. Каже, коли перший раз сів за кермо нового автомобіля, одразу ж відчув різницю. І по швидкості, і по комфортності. Кондиціонер тут працює. Зимою пічка допоміжна є в салоні, і в салоні кондиціонер, рада не буде жалітися. Зв'язок є з заднім салоном. Слухаю, швидка допомога. Добрий ранок. Добрий день. А що у вас сталося? Щодня диспетчер Оксана Малкович приймає в середньому 60-70 викликів по місту та району. В основному бригада виїжджає до людей, хворих на гіпертонію, до маленьких діток та тих, що отримали травми різного ступеня. А ще диспетчеру доводиться вислуховувати різноманітні скарги. Більшість із них, каже медик, стосуються технічного стану автомобілів. Трохи люди скаржаться, що машини старі, дуже пороху багато в машині. Жарко, некомфортні машини, ну, але мусимо працювати так, як при. Дуже раді тепер, що дали нам машину нову. Задоволені люди, навіть дзвонять і дякують, що так комфортно довезли їх до приймального покою. Автомобіль марки «Пежо» до Коломиї прибув ще місяць тому, розповідає виконувач обов'язків головного лікаря Валерій Костащук. Власне, саме з цього приводу на станції розгорівся немалий скандал, про який ми вже розповідали. Поки що невідомо, з якої причини машина простояла у гаражі. І от нарешті вирушила на перші виклики. Це автомобіль, оснащений сучасним устаткуванням, завдяки якому буде надаватись нашими медиками кваліфікована допомога населенню Коломиї і також Коломийського району. За місяць два фельдшери та один лікар пройшли відповідну підготовку, розповідає пан Валерій, оскільки персонал на такому автомобілі досі на виклики не виїжджав. Пройшли стажування і навчання, які проводились в Івано-Франківську і в Польщі. Це представники медицини порятунку Республіки Польща, які погодились на волонтерських основах провести навчання. Салон, комплектація, сучасна апаратура, система підігріву розчинів, крісло, що дозволяє зносити пацієнта сходами, новенькі ноші. Перевагу автомобілі немало. Також він оснащений перфузатором, завдяки якому можна дозовано проводити внутрішні інфузії пацієнтам.
Всього в гаражі Коломийської станції швидкої медичної допомоги є 9 автомобілів. Багато з них потребують ремонту. Найстаріша швидка з 92-го року. Пенсіонерку замінять новою машиною. Ми вирішили випробувати на практиці, наскільки якісний новий автомобіль. Їдемо на виклик. Всього кілька хвилин, і ми в іншому кінці міста. Пані Марія страждає на захворювання серцево-судинної системи, аритмію та гіпертонію. Жінка каже, для неї важливо, аби медики прибували вчасно. Задоволена та приїжджають, ну, але здоров'я не дадуть, бо то таке вже. А поки персонал освоює автомобіль марки «Пежо» класу «Б» вартістю 260 тисяч гривень, на станції швидкої допомоги уже цього тижня чекають на нове поповнення автопарку. Тепер з Івано-Франківська приїде уже швидка класу «С» на порядок краща та функціональніша. Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Ще одне довгоочікуване поповнення. На станцію швидкої медичної допомоги прибув новий автомобіль, цього разу класу «С». Тобто швидка оснащена найновішою апаратурою і технікою. Вартість автомобіля – більше 800 тисяч гривень. Перед виїздом спеціалісти з області провели для місцевого персоналу навчання. Бачила всі переваги нової швидкої Віталія Васильчук. Таким рухом – це оцю штучку піднімаємо вверх, це витягаємо на себе. Витягнули. Підключаємо до іншого балона. Щолкнуло. Якщо воно такий, ми почули такий звук, значить балон приєднаний до системи. Відкручуємо балон. Фельдшер обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олег Водославський навчає коломийських медиків, як правильно користуватися новою апаратурою. Каже, аби показати усе, треба 2 години, адже тут є багато як професійного, так і суто технічного інвентарю. Напередодні медик пройшов відповідне стажування у Польщі та отримав європейський сертифікат. Знання автомобіля надасть кращу працездатність людей, тому що якщо людина знає, що в неї є в автомобілі певний інвентар, який вона може допомогти людині, вона його використає. Якщо вона його не має, то вона його не використає, хоч вона про нього і знає. Автомобіль класу «С» виконувач обов'язків головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Сидорак називає реанімобілем на колесах. Це сучасна багатофункціональна операційна, уточнює медик. Автомобіль обладнаний новою апаратурою, дихальною та електрокардіографічною. Проводить електрокардіограму, кардіоверсію, кардіостимуляцію тим хворим, які можуть перебувати, ну не дай Боже, в стані клінічної смерті, або ще є ряд показів, які надають, які потребують екстреної швидкої допомоги. Ще одна перевага нового автомобіля – це засоби транспортної мобілізації для дорослих та дітей. Інструктори наочно демонструють ці технічні новинки. Дуже вигідно сидіти вдома. Хворий не піднімається, не паде ні на бік, нікуди. Все, чудесно фіксують. Добре. Також медикам продемонстрували удосконалені сучасні ноші, які мають з десяток різноманітних функцій. Вакуумні матраці та спеціальні крісла, на яких пацієнт може лежати та сидіти. Також у швидкій є повні комплекти шийного комірця. При черепно-мозкових травмах шийний відділ хребта фіксується і тоді надається невідкладна допомога. Це дуже важливо при перевозках, при черепно-мозкових травмах, які виникають дуже часто зараз при ДТП. Таке диво швидкої техніки коштує приблизно 850 тисяч гривень. Чи не найголовніше – це дихальна апаратура, яка працює від кисневих балонів в автоматичному та ручному режимах. Салон також комфортний для медиків, крісла можуть повертатися у різні боки. А ще у потрібних випадках до стелі можна прикріпити крапельницю. Новий автомобіль коломийські медики оглядають прискіпливо та стараються запам'ятати усі нюанси. А ще сподіваються, що він допоможе врятувати не одне життя. Звичайно, раніше ми не мали змоги робити і електрокардіограму в машині, і дефібриляцію при потребі. Ми не мали дихальної апаратури. Відповідно, в таких критичних ситуаціях не мали можливість надавати цю допомогу. Але тепер ми будемо володівати цими новими технологіями, будемо їх застосовувати і, сподіваюся, врятуємо більше людських життів. Новий автомобіль уже сьогодні вийшов на лінію, каже виконувач обов'язків головного лікаря станції швидкої медичної допомоги Валерій Костащук. Для парку із 9 машин це поповнення є суттєвим. Пежо тепер замінено
замінить одну із застарілих швидких. Цей автомобіль оснащений сучасною апаратурою, дуже потрібний, тому що дасть можливість нам ефективно працювати і надіємося, що буде врятовано багато людських життів. На цьому навчання не завершилося. Гості із області продемонстрували, як правильно надавати першу невідкладну допомогу. Пульсу немає, поїду компресії. А ще станція отримала новий комп'ютер та засоби зв'язку. Працюйте нормально, це на час новий комп'ютер, а далі будемо працювати. У 2012 році на державну програму із закупівлі нових швидких виділили 922 мільйони гривень, а область у свою чергу отримала 35 автомобілів класів А, Б і С. Найсучасніші класу С уже отримали у Калуші, Івано-Франківську, Надвірній, Косові, а тепер і у Коломиї. Натомість обласний центр обіцяє до кінця року поповнити парк місцевих швидких 5 новими УАЗами. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК. День відкритих дверей провели на Коломийському водоканалі. Директор Ігор Каленяк організував екскурсію підприємством та очисними спорудами, розповів про нові технології та обладнання. Зробив це керівник, аби показати містянам, чому суттєво зросли ціни на воду. Нагадаємо, з 1 липня коломияни повинні сплачувати за послуги водоканалу за новими тарифами. Вони в порівнянні з попередніми зросли вдвічі. Більшість містян цим обурилися. Люди апелювали до керівництва комунального підприємства і міста. Нарікали, нові ціни по кишені далеко не кожному. Натомість Ігор Каленяк пояснює, тарифи затвердили в Києві. В Коломиї ціни високі, за його словами, через майже ідеальну якість води та нові технології її очистки. Наша установка «Майокс» – це американська установка. Це повністю комп'ютер. Отой солерозчинник подає солера суміш, іде через ці картриджі, іде через, тут є ще таблетована ось, через ці фільтри, підігрівається до 60 градусів. Екскурсії було дві. Для цього адміністрація водоканалу замовила автобуси. Люди мали можливість об'їхати всі дільниці, водозабір, каналізаційну насосну станцію, другий підйом та очисні споруди. Проте коломиян прийшло дуже мало. Прийшло всього 3 чоловіка від міської громади. Оце така зацікавленість. Бачите, воно десь і підказує тому, настільки до того був інтерес. Якщо показати, то напевно, що люди би побачили, що робиться, що зроблено і що хотіло б зробити. Надіємося, що хоча ці люди зрозуміють, що ми маємо на увазі і що нам потрібно. День відкритих дверей провели для того, аби пояснити людям, чому зросли тарифи. Ігор Каленяк наголошує, нижчими бути вони не можуть. Аргументується відповідною державною постановою та високими цінами на електроенергію і пальне. Є собі вартість. І від того ми нікуди не дінемося. Ми повинні виконувати рішення комісії, але держава прийняла рішення, це є постанова. Тариф повинен відповідати економічно обґрунтованим витратам. Є в нас втрати, ми це знаємо, що є, і ми про це говоримо, що є. Але вони є затверджені, вони вивчалися інститутом, за це платилися гроші. Тобто, що у нас тут наших порушень немає. І для того, якраз, щоб ми зменшили втрати, ми хочемо взяти другий транш кредиту і поміняти 20 кілометрів мережі. Установити систему до очистки, отут побудувати резервуар чистої води і встановити прилади обліку. Напередодні коломияни створили комісію. Її члени, власне, мали можливість побувати на водоканалі та очисних спорудах. Після побаченого вони планують написати звернення до влади і громади та озвучити його на віче у понеділок. Що не допомагати водоканалу, значить воно розвалиться. І людям тяжко платити ці, що є тарифи з усіх сторін. Получається тиск, бо і треба допомогти господарству, щоб воно не попало в приватні руки. Ми будемо знову залежні, так як і від енергоносіїв. Я приїхав подивитися для себе, освідчитись, як працює водоканал. Минулого тижня коломияни перекривали вулицю Грушевського, таким чином показували своє незадоволення новими тарифами на воду. День відкритих дверей фактично проігнорували. Тепер планують чергово зібратися у понеділок об 11 годині на площі перед ратушею і обговорити це наболіле питання.
ЗНО в колонії. Особи, що відбувають термін покарання у Коломийському виправному закладі, мають право складати вступні іспити та подавати документи до українських вишів. Якщо минулого року складали зовнішнє незалежне оцінювання двоє ув'язнених, то цьогоріч пробував свої сили лише один. Анатолій Горн – єдиний з усіх ув'язнених Коломийської виправної колонії, що цього року складає зовнішнє незалежне оцінювання. Із вишим ще не визначився, але напрямок уже обрав. Каже, йому до вподоби правознавство. Я здаю незалежне оцінювання, щоб потім поступити на навчання в якийсь навчальний заклад. Анатолій складає іспити з української мови і літератури, англійської та історії України. Займається самостійно. На підготовку до ЗНО витрачав практично весь вільний час. Анатолій переконаний, у 30 років стати студентом, як і починати жити знову, зовсім не пізно. У мене зараз відкрилась пільга. Я так думаю, що якщо Бог дасть, то через місяць буду вже вдома і встигну поступити. А нічого, 30 років так 30 років. Деякі люди поступають і пізніше. Любомир Пашко – старший інструктор пункту тестування. Каже, на ЗНО у колонії працює уже не вперше. Але якщо попередні роки іспити складали навіть 13 ув'язнених, то цього року все набагато простіше – лише один абітурієнт. Процедура тестування у колонії, каже старший інструктор, нічим не відрізняється від звичайної. Тобто оформляються всі необхідні документи, отримується пакет на ту кількість абітурієнтів, які збираються здавати. Значить, ми перебуваємо в призначений час, приміщення також оформлено, тут є всі необхідні документації. Для здачі ЗНО кожного року відповідно оформляють приміщення. Тут є навіть стіл для подачі апеляцій. Єдина відмінність – відсутні громадські спостерігачі. Минулорічні абітурієнти, яких до слова було двоє, таки стали студентами. Після здачі ЗНО у колонії один із них пішов вчитися на туризм, інший освоює фах будівельника, каже Любомир Пашко. Це були хлопці, які відсиділи по 12 років, по важких статтях. Змогли реалізувати своє право на навчання, щоб не втрачати зайвий рік. У колонії є викладачі, які готові допомагати ув'язненим готуватися до іспитів. Головне, щоб було бажання, каже заступник директора з наукової роботи Ігор Бучовський. У закритих установах цього разу ЗНО проходить з 4 до 10 липня, тобто пізніше, аніж у школах. Ті учні, які вже у нас, кажуть, отримали атестати про закінчення середньої школи, то потім консультаційно з ними займаються ті викладачі з тих предметів, з яких вони будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Як і у звичайних школах, так і у колонії, робити відеозапис під час самого іспиту заборонено. Ті, що опиняються на волі після відбування терміну, мають шанс на отримання вищої освіти, кажуть тут. Головне – бажання. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК. Новий храм відкрили у Коломиї. Це греко-католицька церква Усіх святих України. Загалом це вже 13-та молитовна установа Коломийсько-Чернівецької єпархії у місті над Прутом. Освятити церкву приїхав владика Василій Васюк, був на заході і Богдан Малецький. Достоєвського чи не одна із найвіддаленіших вулиць від центру Коломиї. Це новий одноповерховий район, тому мешканці цієї місцевості давно мріяли про будівництво церкви. Владику і Васюка зустрічали тут хлібом сіллю. Щасливі ми так само, що наша парафія називається Всіх святих українського народу, оскільки є подана під тих заступників української землі, починаючи від Володимира Великого. Сьогодні ми просимо вас всі, я від імені громади, аби ви відкрили двері цього храму, щоб ви поблагословили нас, аби ми дійсно приносили плоди на славу Божу і всього українського народу. Єпископ із вдячністю прийняв хліб, а от ключі від церкви залишив настоятелю храму. Далі процесія увійшла до середини собору. Там і відбулося освячення Дому Божого. Як каже єпископ Коломийсько-Чернівецький, такі богоугодні справи у єпархії робитимуть і надалі. Велика є ласка Божа, що ми посвячуємо храми. Недавно я святив храм в Сторожинці, ще в інших місцях. Сьогодні маємо тут на Достоєвському Коломиї. Це є богоугодна справа. І коли є храм, це означає духовне відродження. Це означає, що ми десь матеріальні речі кладемо на другий план, а на перший план кладемо духовні речі. І то означає наш духовний розвиток, то означає незалежну Україну, то означає Боже благословення для кожної родини і для кожної сім'ї. А цей храм називається Всіх святих українського народу. Це що? Це звідси виходить, що кожен з нас має бути робити такі діла, щоб бути святими. І це є благословення для нашого міста Коломиї.
Всередині церкви відбувся традиційний обряд. Віряни дякували владиці за опіку, а многоя літ звучало того дня звідусіль. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Необмежена кількість оголошень, необмежений термін публікації, при цьому без жодної оплати. Це і ще більше пропонує газета безкоштовних оголошень «Вітрина Коломиї». У столиці Покуття видання відзначає свою першу річницю. Яким був цей рік для газети, дізнавалася Мар'яна Мацьків. Друк оголошень для писанкового міста – не новизна. Проте «Вітрина Коломиї» зробила майже неймовірне. Надала людям місце для оголошень без жодної оплати. Мало хто вірив, що така схема приживеться. Проте уже рік свіжі випуски газет щотижня потрапляють до коломиян, розповідає засновник видання Ілона Українець. Ми дійсно безкоштовно друкуємо всі абсолютно приватні оголошення, без обмежень. Винятком у нас є, звичайно, комерційні оголошення, тобто ті, де людина займається прибутковою діяльністю, там надає послуги, продає товари з магазину нові, тобто ці там мають деяку оплату. Але для звичайних людей повністю безкоштовно. Всі там продам корову, куплю диван, квартира, автомобілі, це все повністю безкоштовно. Кількість оголошень і кількість виходів не обмежуються. Автоматично одне повідомлення приймається як мінімум на 4 тижні. Якщо є необхідність у продовженні цього терміну, у редакції без жодних проблем це зроблять. Своєю роботою нам хочеться показати якийсь новий рівень, підняти планку, скажімо. Це реально робити безкоштовно. Можливо, не дуже вигідно. Тобто, неможливо сказати, що ми альтруїсти повні, працюємо там безкоштовно. Звичайно, що ми продаємо рекламу на обкладинці, ми все-таки беремо гроші там за комерційні оголошення, але основна маса, тобто 95% нашого наповнення, це є повністю безкоштовно. Приватні оголошення від звичайних людей. Коломиянка Марія вже не вперше звертається у газету безкоштовних оголошень. Роботою видання цілком задоволена. Цього разу за допомогою газети дівчина хоче запропонувати людям роботу. Я вже багато разів тут була, подавала оголошення. Навіть ті оголошення, які там навіть що не продалося, у мене я продовжила безкоштовно, все гарно. Я навіть давала було недавно одразу 5 оголошень в різні рубрики, їх опублікували, все добре. Подавати оголошення можна як у редакції, так і телефоном або через інтернет. Також всі повідомлення паралельно розміщують на офіційному сайті «Вітрини Коломиї». Варто зазначити і те, що окрім оголошень та реклами, у газеті ще є багато цікавої та корисної інформації. Наприклад, у нас телепрограма дуже велика, на 30 каналів. Така телепрограмка просто окремо коштує в кіоску там 2 гривні, а в нас вартість газети 2 гривні, і в це входить уже і оголошення багато, там порядка більше тисячі оголошень на кожному номері, плюс телепрограма на 30 каналів, плюс багато додаткової інформації в стилі там кулінарні рецепти, анекдоти, кросворди, гороскоп, новини, просто цікаві статті, пізнавальні. Недавно додали огляд преси, тобто з місцевими інформаційними виданнями вони нам присилають анонс своїх статей цьоготижневих, і ми вже в себе в той же тиждень публікуємо, що цього тижня надруковано у місцевих газетах, і людина має можливість або коротко ознайомитися в нас в газеті, або вже, якщо її цікавить, купити номер, почитати детальніше. Стараємося просто давати максимум з того, що ми можемо давати. До речі, «Вітрина Коломиї» – це не перша газета безкоштовних оголошень на Прикарпатті. Понад 5 років такі ж видання успішно працюють у Надвірній та Калуші. Саме на основі їхнього досвіду і створювали газету у Коломиї. Наш земляк Володимир Присяжнюк у видавництві «Вітрина» працює близько 7 років. Каже, що давно мріяв, аби і в його рідному місті була така газета. Крок за кроком газета рухається вперед, і з кожним разом все більше переконуєшся те, що людям потрібно. Росте довіра людей. І та аудиторія, яка вже почала, аудиторія споживачів, яка вже користується послугами нашої газети, вони дійсно зацінили, що це таке. І ми відчуваємо зворотній зв'язок з своїми споживачами. Від цього росте натхнення і бажання працювати далі, робити щось корисне в цьому світі. Я впевнений, що це той ринок, який вартий того, щоб він розвивався і послуги для людей ставали доступнішими.
Вітрина Коломиї виходить щочетверга. Тираж 2500 екземплярів. Розповсюджують газету безкоштовних оголошень в усіх пунктах продажу преси міста і району. Сама ж редакція знаходиться за адресою вулиця Чорновола, 32А. Телефон 377-92. У Коломийській центральній районній бібліотеці акція «Книги шукають своїх читачів». Аби зацікавити та залучити до читання людей, працівники бібліотеки організували виставку на вулиці. Безліч різноманітної літератури буде чекати коломиян до кінця літа. На виставку завітала Наталія Слободян. Книга у пошуках читача. Саме під такою назвою працівники Коломийської центральної районної бібліотеки організували акцію, щоб залучити людей до читання. На вулицю винесли книги, які заслуговують на найбільшу увагу цього літа. Тут переважає художня література, книжки про в'язання, бісероплетіння та рукоділля. Про активність відвідування бібліотеки під час відпочинкового періоду розповідає Руслана Онисько. Зрештою, до нас підходять люди задоволені, зацікавлені і кажуть, що дуже гарно ви це придумали. І звертаються, ми маємо вже і записуємо нових користувачів, які раніше до нашої бібліотеки не заходили. Ну і більше молоді. У зв'язку з тим, що розпочалась пора канікул, кількість охочих відвідувати читальну залу зменшилась. Але молодь, їдучи на відпочинок, все ж бере в дорогу книгу. Серед таких найбільшої популярності здобули видання Ірен Роздобудько та книги, які навчають вишивати. Анкетування розроблено, у нас соціологічне дослідження про ставлення людей до бібліотеки, якого вони бачать бібліотеку взагалі сучасно, чи відповідає вона вимогам, що саме найбільше цікавить і яка література їх в даний момент найбільше цікавить. Така у нас розроблена анкета, яку сьогодні будемо ми проводити таке соціологічне опитування. Акція є гарною справою, адже сьогодні люди все частіше використовують інтернет. І ще книги збагачують наш внутрішній світ та допомагають розвиватися, переконаний читач Тарасюк Іван. Як для мене це надзвичайно корисна для суспільства справа, тому що теперішнє людство використовує більше інтернет-мережі, пошукові сайти. Ніхто не задумується про те, що людині для її духовного розвитку, для її художньої самооцінки більше підходять книги, які чи художні, чи будь-якої літератури. Кожен письменник, мене так сказати, має свою точку зору, і кожна людина оцінює книжку письменника і знаходить для тебе щось нове, щось те, що заслуговує на її увагу, що розкриває її духовний світ. Можливо, якщо цю виставку переводити періодично, дуже часто молодь зацікавиться, та не тільки молодь, це актуально для людей середнього віку. І взагалі, отакі виставки, на мою думку, дуже багато дають для української молоді, для її духовного розвитку. Даний проект дозволить коломиянам та гостям міста одержати книги для читання, ознайомитись з періодичними виданнями, скористатися послугами інтернет-центру, повідомляють організатори. Розробили таку рекламку бібліотеки в нас, яку ми роздаємо читачам, з графіком роботи бібліотеки, з усіма послугами, які бібліотека надає. І також в нас діє безкоштовний інтернет-зал, де може кожен зайти, вирішити якісь свої насущні проблеми, консультації, чи поспілкуватися з друзями по скайпу впродовж свого вільного часу. Відвідувачі бібліотеки та звичайні перехожі кажуть, що задоволені таким проектом. Розповідають, виставка на вулиці, де книжки як для дітей, так і для дорослих, дуже приваблює. Це дуже добре. Я люблю читати і вважаю, що треба приобщати людей до літератури, до мистецтва. Це дуже добре. У нас час інтернету і сучасних гаджетів читати людей примусити дуже тяжко, але зрештою людина скорше підійде, коли воно на виду книжка, ніж зайти у бібліотеку читати книжки. Я думаю, так. Наталія Слободян, Андрій Гарашчук для програми «Події НТК».
Перше місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Тараса Шевченка отримав коломиянин Петро Ніньовський, учень спеціалізованої школи номер 1, відмінник навчання, активний учасник театру поезії «Орфей». У Києві його суперниками були майже 300 хлопців та дівчат зі всієї України, але наш юний талант найкращим визнало компетентне журі. Петро Ніньовський – учень Стефаникової школи. Навчається навідмінно. Проте має час і для розвитку творчої особистості. Хлопець уже 10 років займається у театрі поезії «Орфей». Його дикцію багато хто вважає ідеальною. Тепер її визнали і справжні фахівці. Коломиянин посів перше місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Тараса Шевченка. Насправді це було щось вражаюче. Я не вірив, що я це зміг зробити, тому що коли ти приїдеш і бачиш, яка велика кількість учасників і який рівень тих учасників, то тобі здається, що тут взагалі тобі нічого не світить. Але якось так з Божою допомогою мені вдалося це зробити. Організатори цього дійства дали нам змогу відвідати різні театри по місту Києві. Тобто це були і театр імені Івана Франка, театр імені Лесі Українки, Національна опера України, Молодий театр. Ну, всі такі творчі мистецькі заклади в місті Києві. У всеукраїнському конкурсі взяли участь 280 учасників, зокрема були колективи та самостійні виступи. Цьому передувала нелегка праця, передусім над собою, розповідає Петро Ніньовський. А ще міський та обласний конкурси. Вже за їхніми результатами наш земляк і поїхав до столиці. Всі учасники повинні були представити або композицію, або прочитати три різних вірші. Один обов'язково повинен бути Тараса Григоровича Шевченка. Я читав уривок із поеми «Сон». Також я читав Володимир Сосюра на мові «Наші дня печать» і твір Олега Ореша «Як ми, українці». Я отримав багато досвіду, познайомився з різними дітьми по всій Україні, з якими я зараз спілкуюся. Петро скромно розповідає про свої успіхи. Каже, все завдяки підтримці рідних та вчителів. Саме від того, що коли ще у маленькому хлопчику педагоги побачили справжній талант і допомагають досі його розвивати, йому вдалося здобути таких вершин. Натомість педагоги пишаються своїм учнем і тішаться його перемогами. Що стосується Петруся Ніньовського, так називаю його Петрусем, бо з ним познайомилася в 1-5 класі. Це обдарована дитина. У нього був вже у 5 класі поставлений голос, артистично поставлений голос, тембр голосу надзвичайний був дитина. І коли ти вже працювала, ти пробувала вчити акцентувати дитину на головному у вірші, щоб то виділити, щоб донести до слухача суть того, що він хоче передати. Легко з ним працювати, він легко в роботі піддається, як той пластилін, з якого можна глина, з якого можна виліпити. І я дуже рада, що він досягнув таких вершин. Гадаю, що з нього буде непоганий диктор, непоганий актор. Ну, але все в Божих руках. Талановита дитина, іскорка Божа в ній є. Я рада, що я працювала з таким хлопчиком. Результат праці вчителів – це всебічно обдаровані учні. І саме таким є наш Петро Ніньовський. Він з дитинства любить музику, поезію. Його талант побачили ще з маличку, і відтоді він вже виступає на сцені. Заняття в театрі поезії «Орфей» під керівництвом Сергія Івановича Козлова, уроки української мови літератури, вчителів Томчук Марії Дмитрівни, Дячук Марти Васильни, конкурси поезії, участь в художній самодіяльності, виступи в відкритих виховних заходах. Ну, він бере участь і в новорічних ранках, і пробує себе в ролі ведучого, і працює також в учнівському самоврядуванні. І це все відточує його рівень професійної такої акторської майстерності. Петро – багаторазовий переможець різних конкурсів читців. У 2011-му, як лідер учнівського самоврядування, був нагороджений путівкою до «Артеку». Коли хлопець читає вірші, то ніби переживає кожне слово, написане автором. Юний за роками усвідомлює цілком дорослі реалії нашого життя. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Це одні з найцікавіших подій, котрі трапилися у місті та районі за тиждень, що минає. Якщо ви не встигли подивитися, заходьте в інтернет за адресою потрійне WNTK.TV.UA або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Вже з понеділка тут працюватимуть мої колеги. Ви шануйтеся і будьте здорові!